Доброго ранку, Україна. Доброго ранку усім адекватним людям. Пройшло менше доби з моменту вбивства Віталія Олешко, позивний Сармат, ветерана бойових дій, ветерана батальйону Донбас. Перша інформація про цю подію поступила від Андрія Маджарова, який є в мене в друзях на моєму запасному аккаунті. Тобто людина попросилася в друзі, я пам'ятаю, я його додав. Андрій Маджаров, Маджарик. Зараз виникає наступна ситуація. Виникає наступна ситуація. В другому своєму відео, яке було присвячене цій події резонансі, я надав свої поради українським активістам, небайдужим людям відносно алгоритму дій, алгоритму дій, який треба запровадити. Для того, щоб це не стало черговим поплачемося, побідкаємося, потім на нас вильють пару відер цинізму, да, через 2 тижні, через місяць, як це було вже не раз. Я думаю, сценарій вже настільки відпрацьований, що цей серіал вже не цікаво дивитися. Чому? Тому що знаю, що станеться наступне. Правильно? Ви таке не відчуваєте? Ніхто з вас? Після чергового резонансного вбивства, потім починається якийсь, хтось там був рейдером, або якась, насправді це була битовуха, або хтось там когось ще колись на фронті образив, і це була якась особиста помста. Все, що завгодно буде. Проблема зараз наступна, і це моє офіційне звернення як командира закордонних частин Української повстанської армії. Я дав обіцянку, що цей випадок ніхто не буде збиратися якби пускати його на самотік, тому що кредит довіри або розуміння діяльності так званих правоохоронних органів України вичерпано. І це зробили не ми, це зробили ці правоохоронні органи. Також зрозуміло, що навколо правоохоронних органів мають вплив та крутяться багато досить політичних сил. Я хочу попередити побратимів Сармата, я хочу попередити ветеранів, я хочу попередити активістів, націоналістів і всіх небайдужих. Будь ласка, не робіть помилки і не йдіть на контракт з дияволом, яку б форму цей контракт би не мав. Я попереджав у своєму першому відео відносно таємниці слідства, що це таке, і в яких випадках це треба використовувати, і в яких випадках це використовується для того, щоб приховати правду. Я сподіваюся, що всі втомилися від брехні. Я сподіваюся, що багато людей розуміє, що саме брехня, прищеплена насамперед з Москви, привела Україну не за рік і навіть не за десятиріччя комуністичної окупації, а за багато років до того, що в Україні на сьогоднішній день сьогоднішнє покоління, яке має наслідки.
Це все наслідки брехні, якщо хтось не знає. Бо зрада – це різновид брехні. Збрехати дитині, щоб вона людиною виросла – це різновид брехні. А приховати правду, тому що так треба якоїсь політичній партії, або від цього там щось, ну, треба так зробити, щоб було краще, це є різновид брехні. Я хочу застережити людей, насамперед друзів Сармати, від цих різновидів брехні, які начебто брехнею не здаються. На вигляд. І от я хочу зараз сказати, в чому проблема. А закордонні частини УПА отримали наказ кинути всі свої ресурси на розслідування, на спостереження і навіть запобігання деяким діям, діям, які можуть бути саботажем справи справедливості в цьому кейсі. Я думаю, що ніхто не буде мати достатньо сміливості, щоб вийти і сказати, що вони проти цього. Я думаю, що тут таких сміливців не знайдеться. Так от, для того, щоб це зробити і не загубити цю ниточку слідства, нам треба ідентифікувати вбивцю. Я хочу застережити знову багатьох людей, які починають щось постити в соціальних мережах чи ще десь, і навіть в офіційних джерелах, тобто демонструючи цим непрофесіоналізм, коли вони кажуть, ось впіймали вбивцю Сармати. Вбивця ця людина чи ні, це вирішує суд. І так, я розумію, що багато з вас зараз каже, що український суд продажний, що ці суддям їм не можна вірити. Це все одно не дає вам право називати цю людину вбивцею. Підозрюваний у вбивці Сармата буде більш правильну сентенцію. Ви ж хочете жити в правовій державі, правильно? Тому давайте використовувати цю сентенцію. Нам треба ідентифікувати людину, підозрюємо вбивці Сармата. Андрій Маджаров опублікував відео, в якому він в досить емоційному стані заявив про те, що вбивство сталося практично на його очах. Також була дружина поруч, також були інші люди, друзі, соратники Сармата. Декілька пар очей, я впевнений, побачили вбивців в обличчі. Я заявив про те, що може використовуватися варіант підставного так званого вбивці, тобто підозрюємо, для того, щоб дати реальному вбивці уйти. Або хтось на заклання, або ще. Варіантів багато, ви розумієте це, да? І нам, як незалежній організації, яка бере на себе відповідальність за покарання злочинів в Україні, нам треба знати точно. А мій призив почули люди, написали Андрію Маджарову. Андрій Маджаров, у мене десь зберігся скріншот, відповів, коли йому люди написали, що нам треба, щоб ви вийшли в ЕТР, і сказали, що та людина, та світлина, яку всі побачили, да, затримані, підозрюємо, яких називають вже вбивцями, що фактично це ця людина, якого також Микола Цукор вже пояснив, хто він такий був, це його колишній підлеглий з Торнадо, який потім потрапив в полк Азов, що він є самою тою людиною, яка на очах Андрія Маджарова застосувала рушницю і двома пострілами, першим в спину, другим в голову, так званий контрольний постріл, вбила Сармата. Андрій Маджаров на це відповів, що він відповість пізніше. Відповіді від Андрія Маджарова поки що ми не отримали. Я тільки що перевірив його стрічку в Фейсбуці. Я не бачу відеозвернення, де він підтверджує ідентифікацію цієї людини, що саме цю людину він бачив на сцені злочину. І відео Андрія Маджарова вийшло 16 годин тому. Хронологія Фейсбука якби показується. Через 6 годин, 10 годин тому, вийшло відеозвернення Тараса Костянтинчука, в якому він заявив, що
Сармат був очільником їхньої громадської організації під назвою «Справедливість», лідером котрої є Валентин Наливайченко. Він очолював осередок в Запорізькій області. В емоційній промові Тараса Константинчука ми почули, що 5 років йде війна, що всім треба єднатися, да, всім треба, причому він сказав, приєднуйтесь до нас. Тобто він мав на увазі геосправедливість, як я розумію, і де він закликав досить емоційно покарати злочинців і встановити справедливість, і що ця влада, вона відповідає, вона за це все відповідає абсолютно, і ця влада повинна бути покарана. Я вибачаюсь, в мене пішов вже рекорд, тому щось тут. Так, з'єднання поновлено, я вибачаюсь, там, де я знаходжусь, зараз якісь магнітні аномалії йдуть, і тому відбувається це. Я вибачаюсь за це. Тарас Константинчук, вибачаюсь, Константинчук, заявив про те, що треба обов'язково покарати. Звинувати він насамперед існуючу владу в тому, що вона створила такі умови, умови безкарності, умови, при котрих вбивають захисників країни, патріотів. З цими словами дуже важко не погодитися. Але при цьому Тарас Константинчук закликав усіх приєднуватися до нас, він сказав. Це означає, як я розумію, його справедливість. Пан Андрій Маджаров по цей момент не зробив ніякого відео, в якому він би підтвердив ідентифікацію підозрюваного вбивці Сармат. В цей момент я хочу пояснити пану Андрію, що нам, нашим силам, дуже важко намагатися зараз спробувати відстежити, якщо ще хтось там є на сцені, кого ховають, і якщо цей підозрюваний насправді є якимсь дублікатом, двійником чи чимось відволікаючим. Нам треба ідентифікація позитивна цієї людини. Я закликаю пана Андрія Маджарова прислухатися до голосу свого серця, до голосу своєї совісті. Я закликаю пана Андрія Маджарова, який, можливо, є також членом ГО «Справедливість», не забувати, що очільником ГО «Справедливість» є Валентин Наливайченко, котрий, я це офіційно заявляю, тому що я був свідком цих подій, це все відбувалося на моїх очах, який, використовуючи свою державну посаду та повноваження керівника СБУ, організовував викрадення та вбивства тих, на кого йому показували з Банкової, а також керівники Народного фронту.
Я не розумію, як організація, якою керує вбивця, може когось карати за вбивство. Я думаю, що ми тут бачимо досить серйозний і цинічний спектакль. І я закликаю пана Андрія Маджарова не слухати нікого, хто йому каже, що зараз не на часі, або якісь такі дуже серйозні слова про таємництво, слідство, про те, що це може зашкодити слідству, чи щось таке подібне. Нашою задачею є встановлення справедливості, якщо треба, то справедливого покарання злочинців. Для цього нам треба ідентифікувати, чи ця людина, чи цей боєць колишній Торнадо і Азову був тією людиною, яку пан Андрій Маджаров бачив, що наставляла рушницю на його побратима Сармата. Пану Андрію я пропоную прислухатися до голосу його совісті і ідентифікувати підозрюваного вбивці, а не слухати якихось політиків, а також тих, хто цим політикам, на жаль, продався. І таких людей дуже багато, які, на жаль, були в окопах. І за затишок, за якийсь шматок з барського столу, ці люди почали гратися в політичні ігри. Політичні ігри, давайте не будемо забувати, не Вашингтону чи Берліну, а України. Це одне з самих брудних політичних правил, що Україна, що Кремль, там в них фактично все однаково. Я вас прошу пам'ятати совість та честь. Я прошу Андрія, а також тих, хто також був там і це бачив. Я вас не питаю, яким чином вбивця залишив місце злочину. Нічого цього я не питаю. Я розумію, коли ви беззбройні, коли ця країна вас роззброїла, коли ви повернулися з фронту. Дуже важко без зброї перегородити шлях для втечі для озброєного нелюда. Я це розумію. Але ви там були, і я ніколи не повірю, що ви не побачили обличчя, зовнішність людини, яка вбила Сармата. Будь ласка, ідентифікуйте і підтвердіть, чи це ця людина. Тоді наші сили зможуть іти по правильному напрямку, а не шифрувати на дві різних версії. Я вас дуже прошу це зробити. І я думаю, якщо ви це не зробите, то висновки можна зробити теж абсолютно однозначно. Не продавайтеся політичним банкрутам. Не продавайтеся людям, які брудними руками заявляють, що построять, побудують чисту Україну. Цього не буде. І якщо ви не ідентифікуєте прилюдно, в прямому етері, відео, яке ви виставите в соціальні мережі, не ідентифікуєте вбивцю, якщо ви зараз не підтвердите, що ця людина на ваших очах вбила вашого побратима, цим ви дуже сильно ускладните справу реальної, а не фейкової справедливості. Будь ласка, поміркуйте і зробіть правильну річ, правильний вчинок. Я дякую всім за увагу. Я нагадую підрозділам розвідки, я нагадую навіть бійцям таємних екзекюти, які абсолютно зараз сидять, скажімо так, без діла і не повинні ніде світитися. Якщо ви щось дізнаєтеся, ви знаєте, куди, що це повідомляти. Я прошу всіх, хто знає будь-які деталі цієї справи, я звертаюся до абсолютно усіх. До звичайних громадян, до ветеранів бойових дій, до побратимів Сармата, до поліцейських, чесних, які ще не продалися дияволу. Бо все це буде зараховуватися.
прийде світло, прийде справедливість, правда на землю України прийде. Вона вже крокує, може повільно, але вона прийде і вона крокує. Це все буде зараховуватися. А хто буде що ховати, намагаючись прислужитися своїм хазяям, які йдуть дуже-дуже високо, які дуже часто з'являються на екранах телебачення. То ми це теж потім будемо враховувати. Сподіватися на те, що цей цинічний безпреділ буде продовжуватися безкінечно, це досить-досить наївно. Це я вам. Мене має не те, що інтуїція, а мої прогнози не дуже сильно підводили. Це буде закінчуватися тим чином чи іншим, я сподіваюся, що самим цивілізованим і з найменшою кров'ю. Але це буде закінчуватися, бо коли критична маса людей, які більше не можуть з цим мати справу і не захочуть покидати свою батьківщину, стане більшою, більш монолітною, цей процес почнеться і не зупиниться. Це Україна. Тут, можливо, все, що завгодно. Тому я прошу держслужбовців, насамперед поліцейських, слідчих, конвоїрів та інших, дуже добре подумати. І якщо вам є щось досить цікаве і дивне нам повідомити, повідомляйте це в приватні меседжі. Повністю вони захищені. Ви можете відкрити навіть новий аккаунт на Фейсбуці, щоб зберегти своє інкогніто. Повідомляйте в меседжі на сторінку розвідка ЗЧОПА. Тобто розвідка закордонних частин УПА. Будь ласка, щоб туди писали не просто симпатики або люди, які в нашій організації. Було б бажано, щоб нарешті хтось набрався сміливості, громадянської мужності і чесності не танцювати під сопілку тих, в кого просто є більше грошей, ніж у вас. Я звертаюся до вашої совісті. Будь ласка, зробіть правильну справу, і ваш внесок в загальну справу приведе до того, про що всі декларують. Поки що всі декларують, да? Про справедливе покарання для злочинців. Давайте зробимо так, щоб це була не просто декларація. Дякую за увагу.